Всім доброго ранку, хто прокинувся і має телевізор 1 лютого на календарі. А я передаю привіт всім школярам, які вже прокинулися, збираються в школу і, звичайно, дивляться нашу програму. Боря, ти вже і до них добралася? Чому саме їм? Тому що я хочу розповісти їм та їхнім батькам про цікавий проект, який втілили в одній з франківських шкіл. До речі, ця чудова ідея, яку втілили в 23-й школі, має стати наслідуванням для інших міських шкіл. І не тільки міських. Учнівська роздягальня з обдертими стінами та старими вішалками перетворилася в роздягальню з креативними ідеями та напрочуд гарним інтер'єром. Саме цим змінам посприяла участь в проєкті каналу 1+1 «Зміни свою школу». Ми не будемо все вам розповідати, адже більше про це знає Олег Шкурлей, директор благодійного фонду «Платформа 23», який, власне, і займався шкільним оновленням. Доброго ранку вам, пане Олег, раді вас бачити. Як я розумію, у 23-й школі навчається ваша дитина, правильно, якщо ви займалися цими змінами? Доброго ранку. Так, все вірно. І я, в принципі, там навчався, і зараз там навчається випускник. Моя старша донька. Так. Добре. Скажіть, будь ласка, з чого, власне, все і почалося? Як ви потрапили на 1+1 в програму? Ну, насправді, досить випадково, один з наших батьків, власне, він так само в благодійній організації активну участь приймає, він її фактично один з засновників. І от в процесі, коли ми робили ремонт нашого гардеробу, тому що це рішення було прийнято задовго ще до проєкту, він зранку сидів, дивився телевізор і випадково натрапив на цю передачу. Подзвонив їм і каже: слухайте, тут ви знімаєте такі відносно дріб'язкові проєкти, а в нас тут відбуваються такі досить глобальні речі. Можливо, вам варто відзняти щось і у нас. Насправді, проєкт «Зміни свою школу», він дещо вужче сфокусований. Відповідно, вони більше орієнтуються на чомусь такому невеличкому, але яке дає відразу ефект, дає відразу якийсь результат, помітний батькам і помітний дітям. Наша робота, вона йде така планомірно. Ще з 2007 року, ну, я насправді трошки пізніше долучився, але тим не менше, в організації практично кожен рік робить якийсь такий, ну, відносно глобальний проєкт для школи. Добре, а чому саме от роздягальня? Вона найбільше потребувала ремонту, чи це все ж таки, чому так вирішили? Була ідея 1+1? Як правило, ми намагаємося мати кілька проєктів потенційних, скажімо так, тому що все залежить від ситуації. Ми наперед не можемо до кінця спрогнозувати, на що зможе держава виділити кошти, і щоб не було якихось таких от, ну, витрат батьківських коштів в непотрібне русло, ми намагаємося десь кілька мати запасних варіантів. І абсолютно аналогічна ситуація була із гардеробом. Насправді ми майже рік готувалися вкладати гроші в вікна. В нашій школі порядка 760 вікон, якщо я не помиляюсь. І на той момент левова частина їх була ще дерев'яні. От як школу здали в 87-му році в експлуатацію, так вони з тих пір там і були. Школа знаходиться близько біля озера, і відповідно звідти вологість і постійні північні вітри, вони деревину привели просто в непридатний стан. І ті вікна були реально вже критичними. Ми не знали, зможе школа отримати фінансування на ці потреби з держави чи ні до останнього дня, тому ми орієнтувалися, ми визначилися з переліком найкритичніших вікон. Оскільки наші можливості фінансові не є надзвичайно великими, відповідно, ми мусили виходити з якогось мінімуму. І готувалися, власне, вкласти, реалізувати саме цей проєкт. Вже навіть якісь там попередні перемовини проводили і так далі. Ну, коли стало зрозуміло, що школа отримує фінансування на вікна, ми оперативно переключилися на, власне, на гардероб, який, в принципі, був в тому стані, в якому я ще його пам'ятаю, коли вчився. Тобто це приміщення підвальне, воно, знаєте, ніколи на нього не вистачало ні ресурсів, ні рук і так далі. І вони там його наскільки могли, намагалися ремонтувати, намагалися утримувати хоч в якомусь придатному стані, ну, воно вже просто дійшло до тої точки, коли вже треба було реально щось з тим робити. Ну, і от, власне, тут ми і долучилися, підключились. На той момент це ще не йшла мова ні про проєкт «Зміни школу». Ми просто робили це як черговий проєкт благодійної організації. І, я кажу, коли ми вже підходили до завершення, власне, от такий випадковий збіг обставин нас долучив до проєкту «Зміни свою школу», перепрошую. За що ми, в принципі, вдячні
програмі і вдячні колективу цієї програми, тому що вони все-таки внесли якусь новинку. Ми були налаштовані на дещо стриманіші речі. Ми, якби, але в принципі, вийшло досить таки оригінально. Ну, власне, так. Да. З їхньої ініціативи вони допомогли нам, власне, тим, що долучили до нашого проєкту свого дизайнера. Давайте про це пізніше. Скажіть, будь ласка, чи важко було вам організувати роботу, долучити батьків, учнів на допомогу? Як це все відбувалося? Ну, і чиїми ще силами, власне, була проведена ця робота? Якщо говорити, власне, про сам ремонт оцього гардеробу, то більшість робіт, ну, щоб ви розуміли правильно, у нас порядка 1460 дітей навчається в школі. Тобто батьківська громада досить велика. І дякувати Богу, у нас досить активна громада, є люди, які з готовністю долучаються до схожих проєктів. Частково роботи робилися, ну, власне, своїми руками. Частково наймали фахових працівників, підприємців, які займаються подібним видом. Тобто виходили з ситуації таким чином, щоб мінімізувати максимально витрати. Де вже не було у нас виходу, там ми залучали, звичайно, професіоналів, тому що, ну, без цього теж не обійтися. Витрати, я розумію, це з батьківських коштів. Абсолютно вірно, вашого так. Фонду. Тобто якісь такі речі ми проводимо в більшості випадків двома шляхами. Один з варіантів – це ми шукаємо співфінансування, чи з державного бюджету, чи якісь залучаємо кошти з інших джерел. Інший варіант – це ми, власне, проводимо своїми силами якісь такі речі. І оцей гардероб, він був чисто за батьківські кошти реалізований. Нам вдалося зібрати порядка 50 тисяч гривень на той момент. 43 тисячі, по-моєму, 507 гривень ми витратили, власне, на гардероб, уже враховуючи з витратами там якимись додатковими по оздобленню і так далі. Скажіть, а якби хто обирав вигляд? Як воно все буде? Ви якось радили з дітьми, чи, можливо, з батьками, чи з професіоналами? Ми з самого початку пропонували, активно пропонували учням, в школі є Рада учнівського самоврядування, щоб вони вплоть до того, що самі проєкт малювали. Ну, діти в силу своєї зайнятості, особливо старшокласники, вони не можуть настільки приділити цьому всьому час. Десь якісь дрібнички вони нам підказували, що би вони там хотіли. Але, скажімо так, технічну сторону ми все-таки взяли на себе самі. Як батьки ми визначилися, ну, дякувати інтернету, на сьогодні це не є велика проблема. Просто сідаєш, досліджуєш, дивишся, що інші роблять, десь якісь ідеї звідти. Це все зібралося в якусь таку картину. Навіть ту ж саму кольорову гаму ми взяли просто з інтернету. Зрозуміло. От чи має ця дорожня розмітка, ці знаки в роздягалці, якесь смислове навантаження? Чи можна їм слідувати? Ну, насправді там воно більше творчий проєкт, ніж ну, реально навчальний, але тим не менше ми повинні розуміти, що такі проекти, вони звертають увагу дітей на ці речі. Там кумедні знаки, вони ж не є реальні знаки, але він десь буде дитині нагадувати, що там чи знак пішохідного переходу, чи той самий пішохідний перехід в роздягалці, що, ну, лишній раз він десь під свідомості відзначиться, що варто, власне, ним користуватися, а не просто перебігати дорогу де-небудь. Звичайно, що ми переслідували мету якусь навчальну, але не хотіли його робити надто буденним, тому що в такому випадку боялись зворотнього ефекту. І відповідно прийняли рішення все-таки підійти до цього більш творчо. Ну, ще раз кажу, дякуючи в тому числі і дизайнеру, і ми вийшли на фінальний результат таким чином. От, власне, фінальний, ну, це весь результат. Оскільки ми знаємо, це є свого роду таке змагання серед інших шкіл. Чи вже відомо, хто переможе чи переміг, можливо, знати? Ну, відверто вам скажу, я не надто за цим слідкую. Справа в тім, що в цій ситуації не стільки важлива перемога, скільки важливе просто привернення уваги до проблематики шкіл і до шкіл, в принципі, до навчання, до системи освіти загалом. Дякувати Богу, на сьогодні у нас йдуть вже певні зміни в державі, і, ну, це не може не радувати. Насправді, від цього дуже багато залежить в нашому майбутньому. Ми повинні це чітко розуміти. Те, що ми маємо сьогодні, воно було закладено ще кілька, напевно, десяток років тому десь, правильно? Якраз цією системою освіти. Якщо ми візьмемо таке поняття, як держава, вона складається все рівно з людей в кінцевому випадку, правильно? Кожен на своєму місці робить ту чи іншу роботу. І оцей результат, який ми маємо в кінцевому випадку, оцю всю наше оточуючу, середовище оточуюче наше, воно є чітким результатом роботи людей. З іншого боку, якщо ми візьмемо народження дитини у нас
і народження дитини в будь-якій розвинутій країні, хіба є між ними якась різниця? Ми повинні розуміти, що оцей процес від народження до того, коли ми стаємо громадянином і починаємо брати на себе відповідальність за будь-яку роботу, навіть від самої простої до найскладнішої, оцей процес, він, власне, на нас впливає весь час і нас формує. Спочатку виховують вдома батьки, потім ми йдемо в садок, школа, університет і так далі. І от оцей от шлях – це те, що відрізняє наших громадян від громадян більш розвинутих країн. Ну, я думаю, нас зараз трішки поцікавить така фінансова сторона конкурсу, оскільки відомо, що там буде грошовий такий приз, така свого роду винагорода. От яка сума і на що вона якби буде залучена в разі вашого виграшу? Ну, мова йде про покращення, скажімо, школи на суму, якщо я правильно пам'ятаю, 5 тисяч гривень. Угу. Ще раз кажу, для такої суттєво школи, покращення не можна зробити. Для такої школи, як наша, ця сума вона не зробить ніякого цього, але знову ж таки, враховуючи специфіку проекту «Зміни свою школу», вони не концентруються на глобальних змінах. Вони концентруються на чомусь такому, що цікаве, оригінальне, невеличке, не коштує там надзвичайних грошей. Але ці маленькі кроки, вони також важливі до великих змін. Це є складова. Світ складається з дрібних частин. З маленького до великого. Чомусь от про вашу роздягальню говорять в місті цілому, от знають всі і будуть на вас рівнятися інші школи. Ну, до речі, серед інших проєктів, які беруть участь в цій програмі «Зміни свою школу», якийсь вам припав до душі, от, який би ви хотіли зробити в вашій школі? Ні, ну насправді там практично кожен з цих проєктів, він має якусь цікавинку. Не можна сказати, що там є явно непотрібні проєкти. Просто дуже сподобалося, коли створюють якісь яскраві речі для дітей, коли діти не просто переслідується навчальна мета, а коли оця навчальна мета поєднується з якимось цікавим оригінальним дизайном. Там є таких речей багато, починаючи від оцих мап, які малювалися на стінах і малювалися оцею фарбою, по якій можна крейдою писати, і закінчуючи вишиванками на сіточках і так далі. Там є досить багато цікавих речей, і вони абсолютно не вимагають великих коштів для того, щоб їх реалізувати. Просто треба мати трошечки бажання. Так, це порада батькам. Абсолютно вірно. Учнів наших шкіл. Так, а що кажуть діти про цю роздягальню? Подобається їм? Надзвичайно. Наскільки я розумію, з тих відгуків, які ми на сьогодні чули, діти задоволені роздягалкою. Ми повинні розуміти, дитина приходить зранку з певним настроєм до школи. І коли вона заходила в оцю таку досить сумненьку з виду та похмуре приміщення, зрозуміло, що вона не могла заряджати дитину якимось емоціями, якимось настроєм на цілий день. Коли вони зараз туди заходять, там яскраве світло, там яскраві картинки, там, звичайно, що з часом вона десь звикається, але тим не менше, зрештою, ми говоримо про естетичне формування дітей. Коли дитина кожен день користується якимись відносно непридатними речами, вона до них звикає і їй здається, що це нормально. Отже, батьки, завучі, директори та учні усіх шкіл – все у ваших руках. Батьки, беріть приклад з пана Олега і змінюйте школу, де навчаються ваші діти, на краще. Як ви бачите, це вже не так і складно. Головне – згуртуватися, і все у вас вийде. Якщо ви зробите зміни у своїй школі, то дзвоніть, пишіть нам. Обов'язково розкажіть нам, і ми розповімо про це в цілому місту. І навіть цілому світу, тому що нас дивляться по супутниковому телебаченні. Дякуємо вам, пане Олеже, дякую за дуже вам. Цікаву розмову. Сподіваємося на ще багато інших нових цікавих проєктів. Дякую.